Вибіркове оподаткування. Під акомпанемент акції «SafeFlop» депутати схвалили спецрежим для резидентів «Дія Сіті». Ангела Меркель особисто блокувала постачання Україні озброєння з боку НАТО. Чи зміниться ситуація за нового канцлера? Кліматичні примхи. Центр України у снігових заметах, а в Арктиці реєструють рекордні плюс 38. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На сході країни три порушення режиму тиші. Поблизу Новолуганського противник обстріляв оборонців із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Новотошківського вів вогонь із гранатометів різних систем, а в районі Авдіївки – із мінометів калібру 120 міліметрів. Саме на околицях Авдіївської промзони сьогодні потрапила під обстріл наша знімальна група. Репортаж Ігоря Левенка далі. Мокро і холодно, якщо чесно. Після цього почати. Холодно і вогко, а пейзажі довкола виразніші за фільми про апокаліпсис. Авдіївська так звана промка. Скрізь суцільні руїни, місце, де восьмий рік не вщухають бої. І ось такого добра тут хоч греблю гати. Всюди, скрізь просто можна. Куди не кинь, куди не глянь. Всюди такі от гільзи, осколки. Ось такі речі взагалі краще не чіпати. І головне на них не наступити. От я не знаю, скільки має минути років, аби ось ця вся мертва територія оживилася. Армійці застерігають, це не декорації для кіно. Тут дублів не буде, відстань до ворога лічені метри. Стріляють все, що рухається. От вони побачили якийсь рух, можуть прострілити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тилевій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. Зараз на вогневих позиціях стоять наші десантники, і справ у них вистачає. Нині відносно тихо, а щойно смеркнеться, бійці мобілізуються. То вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якісь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. Обстріли, як правило, відбуваються зранку і ближче до вечора вже. У супротивника це вже як за правило, саме коли темно і спостерігачі не працюють. Цілковитої тиші не було жодної доби. Нерідко армійці чують, як на протилежному боці відбуваються гулянки. Кажуть, із дисципліною там проблеми. Якби не росіяни, вони б розбіглися б. Просто-напросто спилися б і розбіглися. Інформацію про те, що ворог із півночі може поперти, десантники сприймають скептично. Кажуть, зараз уже не ті часи, аби силою взяти Україну. Їхні втрати будуть у 20-кратному розмірі. Це не буде вигодно для них. Ви впевнені в тому, да, що буде? На 100%. Назад ми відступати не збираємося, тікати ніхто не буде. Дамо повну відсіч до останньої краплі крові. Переможний марш може бути на Донбас-арені наш. І хлопці впевнені, це неодмінно станеться. А поки що війна триває. Ну от, Авдіївська промзона – місце, де тиша буває вельми оманливою. І до того треба бути готовим. Тут скрізь, бачите, скрізь немає жодного живого місця. І от зараз ми йшли, було все спокійно, тихо, і ворог починає обстрілювати. Вух прилетів, скоріше всього, тому що було чутно виход, хлопок і взрив. Із Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Поблизу адмінмежі з окупованим Кримом українські військовослужбовці провели чергові навчання. Відпрацьовували протидії ймовірному нападу супротивника. Головне завдання армійців – завадити прориву ворожої бронетехніки. За лічені хвилини українські оборонці розгорнули артилерійські установки, а сапери оперативно встановили міні-загородження, аби зупинити танки умовного противника. Ця робота саперів завжди важлива вона. Як ми зробимо, так і будуть люди, які стоять позаду, будуть знати, що не можна пройти ворогові, і будуть спокійно захищати батьківщину. За легендою навчань, військові мали відбити спробу прориву ворожої бронетехніки. Військові працювали в штатному режимі, спокійно і впевнено, як на бойових позиціях. Ці навички за 8 років війни кожним військовослужбовцем
вже опановані. Вочевидь, що і в бойових умовах вони діятимуть так само ефективно і будуть прикривати небезпечні напрямки від реального противника. У парламенті в ці хвилини відбуваються дебати через скупчення російських військ на українському кордоні. За результатами обговорення у четвер депутати мають проголосувати резолюцію. Чіткий сигнал підтримки Україні подав і британський прем'єр Борис Джонсон. Він говорив телефоном із Путіним і попередив його, що будь-які дії, спрямовані на дестабілізацію ситуації, дорого обійдуться Кремлю. Прем'єр-міністр запевнив у підтримці Великою Британією територіальної цілісності і суверенітету України та попередив, що будь-які дії з дестабілізації будуть стратегічною помилкою, що матиме серйозні наслідки. Вето Ангели Меркель. Німецькі журналісти стверджують, колишня канцлерка особисто блокувала постачання Україні озброєння в рамках угод із НАТО. Про які саме замовлення йдеться і чи змінить новий канцлер позицію щодо цього питання – Тетяна Логунова розкаже. Ця історія розпочалася з інтерв'ю міністра оборони України виданню Financial Times. Олексій Резніков повідомив, приблизно місяць тому Німеччина заблокувала придбання Києвом зброї через агентство закупівель НАТО. Тож нині Україна намагається дістати необхідне озброєння через двосторонні угоди з партнерами, зокрема із Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією і Литвою. Буквально за кілька годин після публікації цього інтерв'ю інформацію підтвердили і німецькі журналісти з таблоїду Bild. Вони провели власне розслідування і стверджують, постачання Україні озброєння в рамках НАТО особисто блокувала колишня канцлерка країни Ангела Меркель із травня цього року і до кінця своєї каденції, тобто протягом кількох місяців. За даними видання, на початку 2021-го Україна замовила і оплатила через агентство НАТО з підтримки та постачання 90 великокаліберних снайперських гвинтівок Barrett M82 зі США і 20 комплексів протидії дронами з Литви. І вже очікувала надходження. Утім, у травні дві країни скористалися правом вето і заблокували продаж. Це були Німеччина і Нідерланди. Останні, за даними журналістів, знову ж таки на прохання німців. А ще видання стверджує, український президент порушував цю тему на переговорах з канцлеркою Німеччини у серпні під час візиту Ангели Меркель до Києва. Зеленський начебто просив Меркель зняти блокаду, утім отримав категоричну відмову. Ані офіс канцлера, ані МЗС інформації не коментують. Мовляв, це конфіденційні рішення в рамках альянсу. Утім, відомо, що за кілька днів до відставки Меркель частково змінила свою думку і зняла вето на постачання Києву протидронних систем. Сталося це на тлі росту напруженості на українсько-російському кордоні. А от продаж гвинтівок, повідомляє Bild, і досі заблоковано. Закупівлю зброї по лінії НАТО Україна вже обговорює з представниками нового німецького уряду. Так голова МЗС Дмитро Кулеба порушив це питання у розмові з колегою Анналеною Бербок. Дипломати домовилися вирішити його на переговорах. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Нардепи спростили отримання українського громадянства для іноземців, які воювали за Україну. Дозволили проведення міжнародних військових навчань і гаряче сперечалися щодо податкового режиму для резидентів найбільшого в Східній Європі IT-хабу. Яна Танчак про те, чому одним платити менше, а іншим від депутатів – нуль уваги. Іноземцям, які воювали за Україну на Донбасі, тепер український паспорт отримати легше. Громадянство стало доступнішим і для тих, кого переслідують у Росії за політичні погляди. За вимогами попередніми, їм потрібно було задля відмови від свого громадянства Російської Федерації прийти або до посольства, або їхати до Російської Федерації. І це зрозуміло, що вони б звідти не повернулися просто. Зараз їм буде достатньо виключно підписати декларацію, що вони від Також нардепи дозволили іноземним військовим наступного року приїхати в Україну на спільні навчання. Їх заплановано близько 10. До вишколу залучать понад 20 тисяч українських і близько 11 тисяч іноземних армійців. Такі навчання дозволяють організовувати комплексну логістику для всіх учасників за єдиними стандартами НАТО
і розвивати об'єкти ключової військової інфраструктури України. Бурхливі дискусії розгорілися щодо створення Дія Сіті. Рамковий документ ухвалили ще кілька місяців тому. Але за закони, щоб усе запрацювало, взялися тільки зараз. Дія Сіті – це спеціальний правовий режим для IT-індустрії. Він дозволить створити в Україні найпотужніший хаб у Східній Європі. Обіцяють інвестиції безмежно, нові робочі місця і новітні технології. І щоб стимулювати галузь, нардепи фактично звільнили майбутніх резидентів Дія Сіті від податків. Слуги народу вже рахують прибутки. До 25-го року попередні розрахунки вказують на це, що розмір ВВП від цієї галузі може сягнути 10%. А якщо переводити в гроші, то це 16,5 мільярдів доларів. В опозиції вимагають рівних умов для всіх. Встановлюючи або відміняючи оподаткування взагалі для резидентів Дія Сіті, ви тим самим поплюжите діюче податкове законодавство і ще раз говорите всім громадянам, що при сплаті податків не всі рівні. Це не для всіх обов'язків, для своїх, для приближених немає необхідності сплачувати податки. Доки одним спрощують податковий режим, інші ображені пікетують під Радою. Під стіни парламенту вкотре вийшли хопівці. Із 1 січня через збільшення розміру мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму податків доведеться платити більше. Окрім того, їх зобов'язали мати касові апарати. Інакше штраф на повну суму реалізованого товару. Хопівці кажуть, гроші на апарати та їхнє щомісячне обслуговування немає. До того ж, локдаун за локдауном майже знищили торгівлю. І нас налаштовані наші колеги в своїй більшості просто закривати ФОПа, іти в тінь, будуть якось виживати, підуть в контейнера, підуть на базари. Я з базара прийшов, я вернусь на базар. РРО я ставити не буду, я розумію, що перший штраф, він забере мене весь мій заробіток за півроку, за рік. У монобільшості просять не оббивати парламентський поріг. А ми з вами повинні припинити дискусію навколо того, чи встановлювати РРО, чи не встановлювати в країні Європи, яка залишилася чорною плямою на економічній карті цієї ж самої Європи, де існує фактично малий офшор, який не контролюється абсолютно державою, який створює умови для реалізації контрабанди. Учасники акції вимагають відтермінувати запровадження касових апаратів, але голосування щодо цих компромісних законопроєктів у Верховній Раді наразі не заплановані. Яна Танчак, Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. На Івано-Франківщині потяг розчавив автівку. Дві людини загинули. Сталося це вночі на залізничному переїзді в селі Клузів. Коли на місце приїхали рятувальники, в салоні машини виявили два тіла – чоловіка і жінка – 92-го і 85-го років народження. Відомо, що водій легковика намагався проскочити перед потягом, проігнорувавши сигнал світлофора. Від удару автівкою зім'ялому в бляшанку тіла загиблих надзвичайникам довелося вирізати спецінструментом. Негода залишила без світла майже 250 населених пунктів у 4 областях України. Найбільше від заметілі дісталося мешканцям Рівненщини. Тамтешні рятувальники всю ніч визволяли зі снігових заметів автівки. У передмісті в кучугурах застрягли з десяток ваговозів. Вони утворили кілометрові затори. Зі снігової пастки довелося витягати шкільний автобус і карету швидкої, що везла важкохворого пацієнта. Під навалою снігу падали дерева, як наслідок розтрощені кілька авто. Минулися без постраждалих. Снігопади синоптики прогнозують ще на кілька днів. Запобіжний захід у ці хвилини обирають неповнолітньому водієві, який збив 6 пішоходів на зебрі в Луцьку. Серед постраждалих – 5-річний хлопчик і його мати, вона досі в реанімації. Аварія сталася в неділю, юнак із друзями катався містом на автівці. Через численні порушення машину намагалася зупинити поліція, однак підлітки взялися тікати від патрульних, при цьому свої перегони знімали на відео і викладали в інтернет. Зупинило авто лише дерево. Трьох хлопців затримали. Відомо, що всі вони – першокурсники місцевого училища. Двоє людей залишаються в лікарні після вибуху газу в житловому будинку Львова. У 67-річної жінки 25% опіків тіла, також у опіковому відділенні її племінник. Це мешканці квартири, де рвонуло. Ще одного потерпілого вже виписали. Причини та подробиці надзвичайної події з'ясовувала Христина Гашенко.
У центрі термічної травми пенсіонерка Юлія Дмитрівна. У жінки 25% опіків тіла, пошкоджені руки та тулуб. А ще пацієнтка добряче надихалась вхідного газу. Я забігала, в мене стіча в хаті згоріла. Я хотіла вибити, бо так і попеклася, не встигла нічого взяти, ні документи, ні телефони. Перед самим вибухом пенсіонерка почула якийсь звук у газовій колонці. Попросила, щоб племінник перекрив газ. Колонка пахкає, ну, типа загорілася. Я пішов, ключ взяв і пробував ще раз відкрити, і воно зірвалося. І все, я відлетів. Після вибуху почалась пожежа, і квартира пані Юлії вигоріла дощенту. Постраждали іще два сусідні помешкання. Згоріло і перекриття між другим і третім поверхами. Дивіться, вон там сквозна дира, стеклопакети треба всі міняти, ремонт треба робити. У момент вибуху в горішній квартирі нікого не було, люди були на роботі. Там нема що спасати, в принципі. Удар пішов наверх, і воно дало, і лишилося без нічого. Тож наразі жінка із рідними переселилась до батьків. Інші власники 10 квартир залишились вдома. Дехто ніч після вибуху провів у своїх помешканнях. На який вибір? Я більш не маю, що на вулиці. Мені ніхто не запропонував ніде, ні готель, ні нічого. Попередня причина вибуху – необережне поводження із газовими приладами, кажуть у міськраді. Втім, хто ремонтував газову колонку і чи були це комунальники, наразі не кажуть. Я думаю, що власне комісія і слідчі органи з'ясують, хто приходив, хто ремонтував. І, власне, оці всі питання будуть встановлюватися слідчими органами. Уже відзавтра будівельники розпочнуть аварійні роботи, відновлять перекриття та перегородки між кімнатами, а також встановлять вікна. Усе це за гроші із резервного фонду міського бюджету. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Майже 7300 українців захворіли на ковід минулої доби. Одужали удвічі більше. 387 пацієнтів померли від ускладнень. Найшвидше вірус поширюється в Києві, на Полтавщині, Черкащині і Донеччині. Саме там зафіксували найбільший добовий приріст нових заражень. Водночас дві області найближчим часом можуть вийти з червоної карантинної зони – Вінницька і Хмельницька. Нині, нагадаю, суворі обмеження діють у 10 регіонах країни. У Києві СБУ викрила найбільшу схему торгівлі фейковими міжнародними ковід-сертифікатами. Зловмисники спільно з керівниками регіональних медзакладів та сімейними лікарями вносили дані клієнтів до електронної системи Healthy і Дію. Щомісяця опрацьовували по 2000 заявок. За документи просили від 3 до 4,5 тисяч гривень. Прибуток ділків сягав 5 мільйонів гривень щомісяця. Шахраям загрожує до 5 років за ґратами. 18 років колонії. У Білорусі засудили Сергія Тихановського, блогера та чоловіка лідерки опозиції Світлани Тихановської. Сергія і його соратники визнали винними за 4 статтями. Зокрема, у підготовці та організації масових заворушень і закликах до насильства щодо представників влади та правоохоронців. Тихановського, який заявив про намір балотуватися в президенти, затримали у травні 2020-го перед початком виборчої кампанії. Тоді замість чоловіка свою кандидатуру висунула його дружина Світлана. Вона вже відреагувала на вирок, назвала рішення білоруського суду помстою диктатора Лукашенка своїм найсильнішим суперникам. Білорусь готова зупинити транзит російського газу до Європи. Це чергові погрози самопроголошеного президента Лукашенка. Таким чином він намагається запобігти новим санкціям Заходу. Лукашенко вже не вперше робить схожі заяви. Ними лякав ЄС іще в листопаді у розпал міграційної кризи, яка, до слова, і досі триває. Минулої ночі польсько-білоруський кордон намагалися нелегально перетнути 20 осіб. Польських прикордонників закидали камінням, пошкоджено кілька поліцейських автівок. Автомобілі з нелегальними мігрантами розбився в Угорщині. 7 людей загинуло, ще 4 поранені. Троща трапилася поблизу кордону із Сербією. Водій, угледівши поліцейських, почав тікати з дороги. На шаленій швидкості машина врізалася в будинок і перекинулася. Шофера затримали, щодо нього відкрили 2 провадження. Перше – за фактом торгівлі людьми, друге – спричинення смертельної масової ДТП. У Данії за ґрати відправили колишнього міністра міграції. Інгер Стоенберг визнали винною у розділенні сімей біженців. Для розгляду справи уперше за чверть століття зібрали спеціальний суд. Він займається звинуваченням недбалості міністрів. Чи насправді екс-чиновниця сидітиме у в'язниці і чому не визнає себе винуватою, розповість Світлана Чернецька.
У неї за плечима 20 років парламентського стажу. Вона очолювала Міністерство гендерної рівності, працевлаштування та імміграції. А зараз її кар'єра валиться на очах. Інгер Стойберг – одна із найвпізнаваніших політиків Данії. На її керівництво міністерством припав розпал міграційної кризи 2015-го. Саме за рішення щодо біженців жінка потрапила під спеціальний суд. Вирок наступний. Колишня міністр імміграції Інгер Стойберг засуджена до 60 днів ув'язнення. Її визнали винною в зумисному порушенні закону про відповідальність міністрів. Стойберг вирішила розділяти подружжя біженців, у яких жінки неповнолітні. Мовляв, у такий спосіб боролася з примусовими шлюбами. Пари селили в різних притулках, навіть не зважали на спільних дітей. Загалом розділили 23 подружжя. А оскільки справи не розглядали індивідуально, то в одному випадку 17-літня вагітна залишилася сама, коли від неї забрали 26-річного чоловіка. Суд вирішив, що я вчинила неправильно, але це не змінює того факту, що абсолютно неприпустимою є наша неспроможність захистити дівчаток від огидної реальності, коли вони стають дітьми нареченими. Загалом за час керівництва Стойберг до законодавства внесли понад сотню поправок, які обмежували права іноземців. Найбільш суперечливим було рішення конфіскувати у біженців усі гроші та коштовності, аби заощадити бюджетні кошти, спрямовані на їхні потреби. Але навряд чи міністерку відправлять за грати. Вироки терміном до півроку в Данії часто замінюють так званими електронними кайданками. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Аномальна спека в Арктиці – 38 градусів тепла. Такі дані зафіксували ще торік у червні в місті Верхоянськ у Сибіру. Та лише зараз Всесвітня метеорологічна організація «Преон» офіційно визнала новий температурний рекорд. Верхоянськ розташований за 115 кілометрів від полярного кола. Минулого року сильна спека призвела до лісових пожеж у регіоні, тоді горіли навіть заболочені торфовища. І природу зберегти, і заробляти. Одна із миколаївських шкіл вже 6 років залучає своїх учнів до екологічних ініціатив. Діти сортують сміття і здають вторсировину. Що вже змогли придбати на кошти від непотребу, Марина Михайловська розкаже. Це бактерії бакаші, абсолютно натуральні. Вони прискорюють і процес компостування та знищують запах. Великий чорний бак уже наполовину заповнений сміттям. Листя та рештки їжі розкладатимуться в ньому протягом кількох місяців, а вже навесні перетворяться на корисні і безпечні добрива. У нас є можливість тепер компостувати сировину разом з дітьми, проводити дослідження. Уже це екологічно-біологічні. Як швидко перегниває сировина, як її можна потім використовувати. І будемо доглядати за нашою шкільною ділянкою. Це перший досвід компостування в миколаївських школах. Але адміністрація переконана, буде успішним. По-перше, кажуть, зникне питання, куди дівати відходи з кухні та опали листя. По-друге, на вивезені сміття можна буде заощадити. Економія колосальна за цей процес, тому що якщо ми викликаємо машину, нам тричі на рік, 3-4 рази на рік приходиться в машини, що вивозять листя, гілки. А якщо ми будемо компостувати, мінімум на один вивіз зменшиться. А сортувати непотріб почали ще кілька років тому. Для цього встановили спеціальні контейнери, а спецпристроєм пересують вторсировину. На вирочені від її продажу гроші вже купили Wi-Fi роутер та диванчики. Ще й учні отримують подарунки. Сортувати в сміття важливо, тому що ми зберігаємо нашу планету. Потім довкілля наше також набагато чистіше. Повітря, яким ми дихаємо, також чистіше, і наше здоров'я від цього також буде набагато краще. Новенький компостер школа дістала за перемогу в екологічному конкурсі. І такий подарунок, упевнені організатори, зможе розв'язати проблему з відходами. Органічні відходи, вони займають приблизно 30-40% від загальної маси відходів, які кожна людина викидає у свій смітник. Тому, якщо ми будемо дбати в тому числі про органічні відходи, то ми значну частку сміття, яке потрапляє на полігон, зможемо зменшити. Практику компостування місто планує спробувати ще у 5 школах, а надалі долучити до цього також парки та ОСББ. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.
У Парижі презентували концепцію церемонії відкриття Олімпійських ігор 2024. Уперше в історії змагань захід відбудеться не на стадіоні. За задумом, спортсмени та делегації пропливуть Сеною на 160 човнах. Глядацькі зони облаштують на берегах річки, також демонструватимуть повітряні шоу, голограма на воді, а на дахах виступатимуть танцюристи. Мерія розраховує, що відкриття Олімпіади відвідають 600 тисяч людей. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиці з Катериною Лисенко. Я вам дякую за увагу, прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.